на цей публічне обговорення запросили сторону, яка виступає від імені надавача послуг Чернівців облгарні. На жаль, сьогодні наразі зараз цих представників немає, але ми хотіли би і вперше громада Буковини виходить на круглий стіл на обговорення тих, які стосуються розв'язання проблем між ПАТ Чернівцівого енерго та споживачами послуг. Скільки ж у нас споживачів послуг? Споживачів послуг аж 12 тисяч абонентів, підкреслюю, абонентів, підприємців і підприємств. І 320 тисяч абонентів побутових, тобто мешканців. Тобто ми можемо сказати, що кожну людину, абсолютно кожну людину вирішує ці проблеми і кожна людина, де посилі, які чи на роботі світиться лампочка. За останні місяці нашої діяльності Буковинська громадська об'єднання провела багато зустрічей з представниками ОСББ і ЖБК, за якими стоять тисячі мешканців і членів їхніх родин. Ми провели зустрічі з роботодавцями, з підприємцями, за якими стоять тисячі найманих працівників і членів їхніх родин. Також ми обговорювали ці питання з організаціями громадськими і об'єднаннями, які в тому числі займаються захистом і представленням інтересів людей з обмеженими можливостями і людей, які, скажімо, вразливі населення. Це кілька категорій. Також велику роботу було проведено в селах з мешканцями сіл, і ми отримали дуже багато нарікань на роботу Чернівців обленерго. На основі аналізу і узагальнення зауважень нам було визначено аж 32 проблеми, які назвали самі люди, самі підприємці. Було нами визначено 32 проблеми, але всі ці 32 проблеми, вони торкаються різних аспектів взаємовідносин, тому ми їх згрупували, і ці згруповані проблеми ми ранжирували по гостроті актуальності, а також з точки зору, як сказала пані Лідія, що можливо зробити на нашому місцевому рівні. Тому що ми не компетентні там міняти закони на рівні Верховної Ради, правильно? Тому і на сьогоднішнє обговорення ми винесли ось ці шість, скажімо так, клубків проблем. Пунктом першим цієї угоди або договору, як вони його назвали, значить, передбачено, що громадянину або споживачу встановлюється максимальна потужність. Яка, ви думаєте, 1,5 кВт. Хто розуміє, що це таке 1,5 кВт, це, я думаю, що мікрохвильова пічка вже вдома не працює. Тобто цим договором вони обмежують споживання електричної енергії. Хоча жодним нормативно-правовим актом в Україні немає обмежень щодо споживання електричної енергії. Тому, шановні громадяни, готуйтеся скоро на дровах печі хліб, мабуть, чи що там збираєтесь. Це риторика така десь. От. Тепер що далі? Пункт 6. Вони пишуть, що встановлювати 6-3 пункти. Встановлювати технічні засоби, які обмежують постачання електричної електроенергії споживачу в межах згідно з пунктом першим договору. Тобто те, що вони вже й давно роблять, а мною безпосередньо перевірялися лічильники, оглядалися лічильники в селах, особливо в дальніх селах, де кабель стоїть нібито там п'ятірка, ніби 2,5, але між клеммами стоїть перемичка 1,5 проводок. І більше електроенергії в селі ви не зможете в хаті спожити. Відповідно, люди скаржаться, що лампочка не горить, що не можуть правильну машину включити.